Вітаю в ефірі програма «Апостроф здоров'я». Мене звуть В'ячеслав Буткалюк. Традиційно говоримо про туберкульоз, як його уникнути і як подолати. Програма створена за підтримки партнерства «Зупинимо туберкульоз. Україна». Перед тим, як розпочати розмову з гостею, нагадаю, що 1 грудня весь світ відзначає День боротьби з ВІЛ-СНІД. Звісно, вірус імунодефіциту людини і туберкульоз – два різних захворювання, але нерідко вони, як не дивно, йдуть поряд. Про коінфекцію, чому так, як часто стається, поговоримо з нашою гостею. Зі мною у студії Ольга Павлова, сімейна лікарка, експертка з питань фтизіатрії та громадського здоров'я. Вітаю вас, пані Ольга. Доброго дня. Ви знаєте, для того, щоб ми почали обговорення, я хочу, щоб наш глядач трішечки зрозумів масштаб проблеми. І з одним захворюванням є колосальна проблема в Україні, і інше також нам дошкуляє. Якщо поглянути на інформацію Центру громадського здоров'я, то в Україні близько 257 тисяч людей живуть з ВІЛ. І тільки 70% із них знають про свій діагноз. Якщо ж поглянути на ситуацію з іншою хворобою, з туберкульозом, то в Україні більше ніж 18 500 людей хворіють. І видається, що дійсно колосально різні цифри. Ну, слава Богу, що людей з туберкульозом значно менше. Але поясніть, можливо, тут є нюанс в обчисленні, в тому, як виявляється хвороба і як ми ведемо цю статистику. Так, дякую. Дуже гарні цифри. Дякую вам за те, що ви для наших слухачів їх нагадали. Це треба розуміти, що ВІЛ-інфекція – це інфекція, яка з людиною, якщо інфікувався, знаходиться, буде потім вже все життя. І сьогодні є можливість дуже гарно контролювати ВІЛ-інфекцію, тобто за рахунок прийому антиретровірусного лікування, антиретровірусної терапії, людина з ВІЛ, вона живе звичайним життям, багато років, така сама людина, як всі інші. Я завжди кажу, є позитивні, негативні, як резус-фактор позитивний, негативний, так і з ВІЛ. Є позитивні, негативні, ми не можемо людей відрізнити по зовнішньому вигляду за цим. Тобто ці люди, якщо вони приймають регулярне лікування, вони живуть багато років. І тому статистика накопичувальна. Тобто вони багато вже років живуть, вони живуть і далі, і вони накопичувані. Якісь нові випадки також реєструються, вони постійно, на жаль, з'являються. Оце вже негативний такий момент, що все ще є нові випадки інфікування. Ось, тому от така статистика з ВІЛ. Що стосується туберкульозу, то тут ситуація зовсім інша. Це виліковане захворювання. Тому людина захворіла на туберкульоз, починає лікуватися і вона вилікується. В залежності від форми, лікування буде тривати там, від 6 місяців, да, навіть від 4, вже зараз такі короткі є схеми лікування, до там 9 або 12 місяців, ну, може, трошки триваліший час, якщо це така більш важка форма. Але все одно це кінечне, да, захворювання. Вилікувалася людина, і далі вона вже знімається з статистики, нема такого накопичування. Тобто люди, які вилікувалися, вони є здоровими людьми і живуть далі в суспільстві. Тому такі різні цифри. Ось цифри ми маємо, але тепер потрібно важливо пояснити, чому, власне, туберкульоз і ВІЛ можуть поєднуватись, за яких умов? Знову ж таки, це особливості обох захворювань. І почну з ВІЛ-інфекції, тому що ВІЛ-інфекція – це така, це вірус, який потрапляє чи в організм людини, вона призводить до того, що імунні клітини, клітинки імунітету, вони стають навіть при адекватному лікуванні, навіть якщо людина лікується дуже гарно, все одно вони не такі самі, як і у людини без ВІЛ-інфекції. Вони частково уражені все ж таки вірусом, і тому імунна система так звана скомпрометована. Да? Тобто не така, як має бути у здорової людини. І в такому випадку, якщо вона не спрацьовує як у здорової людини, то є шанс, щоб доєднувалися якісь інші захворювання, хвороби тощо. Це те, що ми називаємо ослаблений імунітет. Так, це те, що ми називаємо ослаблений імунітет. І така ситуація є не лише у ВІЛ-інфікованих людей. Люди з онкології або інші. Тобто це вже фактори ризику розвитку, наприклад, туберкульозу. Да? Але що стосується ВІЛ-інфекції, то таке поєднання більш часте, да? І, на жаль, туберкульоз все ще входить таки в перелік основних вбивць для людей, які живуть з ВІЛ. Тому так багато уваги приділяється цьому поєднанню. І ще такий є момент, що це поєднання, його можна профілактувати, щоб воно не виникало. Тут у нас є можливість на це впливати. І тому, якщо гарно працює система,
то люди, які інфікувалися ВІЛ, вони можуть отримати профілактичне лікування, і вони не захворіють. Тому це така, також такий момент, на який ми можемо впливати. Як запобігати, якою має бути профілактика, ми, звісно, сьогодні проговоримо. Але що сприяє ось такій коінфекції, коли поєднуються дві проблеми? Тепер треба поговорити про туберкульоз. Що таке туберкульоз, звідки він береться в нашому організмі? Тому що це інфекція, яка передається з повітрям. Людина в більшості випадків, вона, якщо десь знаходиться в контакті з іншою хворою на туберкульоз людини, яка не лікується, то у такому випадку відбувається передача мікобактерій від одного людини, від одної до іншої. Але, на щастя, туберкульоз – це така хвороба, яка, ну, дуже нею важко захворіти. Да? Треба певні умови, щоб сталося. І в більшості випадків, якщо відбулося таке інфікування, то ми знаходилися в контакті, і до нас потрапила мікобактерія туберкульозу в організм. Це не означає, що ми захворіємо. Скоріше за все, при гарному імунітеті ми будемо контролювати і розвиток туберкульозу, так зване так буде туб-інфікування, але без розвитку захворювання. І при гарному імунітеті, можливо, за все життя ніколи у людини туберкульоз і не розів'ється. А от як, коли доєднується туди ВІЛ-інфекція, і, як я казала, імунітет вже не такий гарний, він ослаблений, от тоді і відбувається таке прогресування туберкульозу. Тому у ВІЛ-інфікованих туберкульоз, скоріш за все, був раніше, він десь там сидів, але контролювався, а ВІЛ-інфекція оцей контроль знімає і прогресує значно швидше тоді туберкульоз, так як у людей без коінфекції не відбувається. Для того, щоб глядачу було зрозуміліше, і ми зробимо один приклад, і будемо далі пояснювати. Так, маємо історію чоловіка, у якого виявили навіть не два захворювання, а три одночасно. Давайте послухаємо і перейдемо до обговорення. Давайте тоді розповім все з самого початку. Насправді, все трапилось зненацька, я працював, виховував донечку, в мене все було, я був щасливим. Потім став погано себе почувати, слабкість та нудота, вони посилювалися щодня. Спочатку я думав, що чимось отруївся, але мені не ставало краще. Я добре пам'ятаю, що дружина наполягала, щоб я звернувся до лікаря, але я завжди був саме з тих, хто тягне до останнього. Через декілька днів в мене вже не було сил сперечатися, і ми вирішили звернутися до діагностичного центру. Очікування результатів було важким, але це був тільки початок. Діагноз виявився приголомшливим. Це був гепатит С, який навіть ніхто не підозрював. Чесно кажучи, я був шокований. В центрі розвели руками та порадили звернутися до сімейного лікаря. Я так і зробив, але вся ця історія просто розбила моє життя на до та після. Зранку нескінчені черги, часові обстеження, повернення додому без сил, вночі безсоння та постійна тривога. Але навіть це ще було не все. Подальше обстеження виявили нове захворювання та нанесли черговий удар. Це був ВІЛ. Все це було наче грім серед ясного неба. До важкого фізичного стану додався ще звичайно психічний. Опустилися руки, я не знав, що робити. А депресія, апатія, тотальне нерозуміння того, що буде далі і що мені, власне кажучи, робити. Призначення не допомагали, сил не залишилося, і згодом я потрапив в терапевтичне відділення. З ліжка вже не підіймався, від їжі відмовився. Дивився в стелю та чекав, коли стане краще, а краще не ставало. Чесно кажучи, навіть енергії не було здивуватися, коли швидкою перевезли до іншої лікарні. Знову обстеження та консультації. І ще одне потрясіння – туберкульоз. Стільки проблем та страждань на одну людину. Все відбувалось миттєво, привезли ввечері, а зранку не встиг прокинутись, як принесли кучу пігулок. Я пам'ятаю, що спочатку я відмовився їх приймати, бо було відчуття, що я вже давно на краю. По один бік життя – це неймовірно важка боротьба за нього, а поки без результатів. А з іншого боку, наче звабливий спокій, де нічого не буде боліти, але, можливо, нічого більше й не буде. Зараз же соромно згадувати за ці думки, маючи сім'ю та дитину, але тоді я справді це відчував, і це чиста правда. Змінити це безвідповідальне рішення насправді змусило переконання та впевненість лікарів, турбота персоналу та, звичайно, підтримка рідних. Ми почали лікування, а вже через декілька днів я не просто відчув себе краще, я навіть повірив в одужання.
Бачите, навіть під час цього матеріалу ми побачили тенденцію. Спочатку герой, який розповідав свою історію, він каже, що в мене опущені руки і нібито незрозуміла перспектива надалі, так, і повна апатія, і такий безнадійний стан. А в кінці ми почули, що є світло, є розуміння того, що з будь-якої ситуації вихід. І зараз ми будемо з пані Ольгою шукати цей вихід. Я так розумію, що таких історій багато. І дійсно, не лише ці дві хвороби поєднуються, є і інші ситуації. Але як часто це трапляється в вашій практиці? Ну, в практиці лікаря-фтизіатра досить часто. А в практиці сімейного лікаря не так часто, на щастя. Ну, але також така буває історія. Я хочу просто сказати, що от цей приклад, він говорить про те, що досить стрімко все розвивалося. Оце і є розвиток туберкульозу на тлі ослабленого імунітету. Тобто, коли сам організм з інфекцією не бореться, з хворобою не бореться. І тоді, ну, знаєте, може робити той туберкульоз в організмі все, що завгодно. І я просто знаю цього пацієнта, цю всю історію. І дійсно він був вже на грані, скажімо так, життя і смерті, і це відбулося досить швидко. І якщо б йому там не пощастило, тому що йому дійсно пощастило з лікарями, які його лікували, і рішення, вони приймали дуже складне рішення, тому що він майже був вже, він був вже десь на краю загибелі, і лікування було досить важким, і треба було його, вирішити, призначити, знаєте, таке треба було рішення лікарів. Вони це зробили, і от ми бачимо, що людина, до речі, я знаю історію до кінця, тобто він повністю одужав від туберкульозу, одужав від гепатиту С, отримує пігулки, контролює ВІЛ-інфекцію і продовжує життя, він на роботу влаштувався, тобто все у людини гаразд, я сподіваюся, зараз також, тому що після початку війни ми втратили контакт. Але от це такий приклад ВІЛ-інфекції, що вона, от це то, чому ми кажемо, що коінфекція тебе ВІЛ, це трошки інше, ніж просто туберкульоз. Тому що на тлі коінфекції це миттєві такі форми, дуже швидкоплинні. І вони дуже швидко привозять до загибелі. Якщо людина не потрапляє в спеціалізовані заклади, якщо не думає лікар, так буває, іноді, що не стикався, не знає, що це може бути туберкульоз, це, на жаль, може бути фатально. Але, на щастя, в нашій країні дуже багато все ж таки фахових фахівців, і, як ми бачимо на цьому прикладі, багато людей виздоровлює, це плюс великий. Щоб цьому запобігти, в принципі, треба зарані знати свій статус. Якщо б ця людина, бачите, от мала профілактичні огляди до того, якщо б він знав свій статус, це така стратегія на сьогодні в світі контролю за ВІЛ-інфекцією. Кожна людина має знати свій статус. Протестуйтеся на ВІЛ, це дуже просто зробити. Але якщо ти знаєш свій статус, ти можеш вчасно і усвідомлено приймати вже рішення для свого здоров'я, щоб той імунітет не падав. І тоді ти, знаючи свій статус, якщо він позитивний, приймаєш пігулки, якщо він негативний, живеш далі звичайним життям, не допускаючи якихось таких проблемних моментів в організмі, щоб і не потрапив той вірус, і все, і твоє життя нормальне. І в будь-якому випадку воно нормальне, розумієте, без інших проблем і захворювань. Але якщо ти не знаєш свій статус, повіл, закриваєш очі і, знаєте, як та птиця, щоб страус пряче свій голову в пісок, але все інше та знаходиться назовні, то оце може бути тоді проблема. Знаєте, ми вже 2 роки живемо в режимі війни, і потрібно врахувати, що на статистику, напевно, впливає і міграція, і виїзд людей за кордон, але все рівно розуміємо, що ситуація змінюється, і які наслідки на статистиці захворювання на ВІЛ та туберкульоз за цих майже вже 2 роки? Ви знаєте, на жаль, наслідки почалися до війни ще. Тому що, ми живемо 2 роки в війні, але ми до цього ще жили в ковіді. І це ще був один негативний, такий досить великий негативний фактор. І от коли почався ковід, і всі ці карантинні обмеження, що були по ковіду, і обмеження щодо доступу до медичної допомоги, от тоді найбільша така була динаміка негативна щодо виявлення. Ізоляція вплинула на кількість людей? Не ізоляція, а не було доступу до медичних послуг. Тому що всі були сфокусовані на тому, щоб виявляти ковід з одного боку, а з іншого розділити людей.
людей, щоб вони не ходили, не лазили, скажімо так, а тим паче в медичні заклади. І тоді всі інші проблеми медичні, на жаль, штучно, да, відійшли на інший план. І тоді недостатньо було ні тестувань, ні доступу до тестувань, ні на всі інші захворювання, в тому числі туберкульоз і ВІЛ. І от тоді був найбільший такий провал з точки зору виявлення. Ми почали оговтуватися після цього, але друге, скажімо так, ну, другий дав негативний вплив, наша війна, вона, знову ж таки, дає нам негативу, да, в цьому. У нас досить багато людей виїхало за кордон, досить багато людей перемістилося, і перші місяці війни для Центру громадського здоров'я, для фахівців, які займаються контролем СНІДу, туберкульозу, це були дуже великі виклики, щоб всіх людей забезпечити лікуванням, незалежно від того, де вони знаходилися, яке для себе рішення приймали, чи залишатися, чи виїжджати. Нам дуже допомагали інші країни, куди наші пацієнти виїжджали з тим, щоб забезпечити їх лікуванням, але це було дуже важкі такі часи. Але зараз можемо констатувати, що це партнерство налагоджене. І ті люди, так, які з діагнозами виїхали, вони також там отримують, так, лікування. Так, воно досить швидко налагодилося, дякуючи всім нашим партнерам, тобто все налагодилося. Але я хочу сказати, що і багато людей з такими захворюваннями десь прийняли рішення повернутися все ж таки в Україну, і або вони знаходяться там, а за ліками приїжджають до нас і знову таки їдуть туди, тому що, ну, їх система охорони здоров'я трошки відрізняється від наших, а наші люди, знаєте, звикли вже до цієї системи. І це також можливо, все, ну, це забезпечується. Але, видається, це навіть і краще. Супровід одного лікаря, напевно, це більш ефективний шлях до одужання. Так, так, це дуже позитивно. А єдине, що я б хотіла в цьому плані сказати, що так, ми почали десь оговтуватися, але якщо подивитися на статистику і на виявлення, якщо ми кажемо про ВІЛ-інфекцію, є такі, знову ж таки, стратегія, да, контролю подолання ВІЛ-інфекції, вона каже про те, що мінімум 95% людей, які живуть з ВІЛ, мають знати свій статус. Ви вже з самого початку сказали, що, на жаль, в нашій країні ця цифра, вона коливається в різних районах, там 70-76%. Тобто ми не довиявляємось, все одно не всі тестуються, все одно не всі знають свій статус, тому це залишається десь 20 майже відсотків недовиявлених, а це ті люди, які приходять все одно в систему, але вже в важких станах, отак як пацієнт, який розказував про свою історію. Тобто це недовиявлення, незнання статусу, воно, на жаль, призводить до того, що ці випадки, що ми виявляємо, вони досить важкі вже. І, ну, важко іноді допомогти людям, навіть іноді вони можуть загинути. Тому я завжди закликаю знати свій статус, тестуватися на ВІЛ, це дуже позитивно. Так, ну і ми, знаєте, зазначили з вами, що вже майже другий рік ми в режимі війни, і тут важливо розуміти, що і в нас багато чоловіків, жінок, хлопців, юнаків пішли на війну, так, і вони зараз в лавах ЗСУ або ж інших силах оборони України. І от за словами головного санітарного лікаря України Ігоря Кузіна, в лавах ЗСУ для виявлення випадків туберкульозу використовується механізм мобільних бригад, які на місці роблять рентген. І я так розумію, що також і для віддалених куточків України, наприклад, якісь маленькі села, також таку практику можна застосовувати. Да, і ми її застосовуємо в країні, і я хочу сказати, що якийсь певний час ми відходили від такої практики мобільних бригад. Була більш така стабільна ситуація, люди знали свій, ну, куди піти, як обстежитися, ну, тобто все було більш-менш налагоджено. А ковід, потім війна, і ми повернулися до цієї практики, відновили ці от виїзні бригади, їх досить багато сьогодні існує, і вони працюють в різних напрямках. З профілактики, да, жіноче здоров'я, онкологічні захворювання тощо. І також такі ж бригади з'явилися щодо активного виявлення туберкульозу, можливість протестуватися на ВІЛ, так, як в лавах ЗСУ, так і у віддалених якихось куточках, особливо там, де була війна, де, можливо, ще не відновили медичні послуги в повному обсязі. Тобто ці всі моменти, так, це такі, ну, такі бригади є. Вони, ну, це важливо чути для людей на звільнених територіях також. Так, да, вони зазвичай не завжди працюють за рахунок держави, тому що це дуже багато донорських проєктів, підтримка донорська є на це. Але головне для людей, що вони є, і це безкоштовна послуга, яка, ну, до людей доходить, і це можна зробити. Але ви кожного разу акцентуєте, потрібно знати свій статус, так, потрібно знати свій статус. Я так розумію, що є певна проблема з діагностикою і туберкульозу, і ВІЛ-інфекції.
На жаль, так, тому що все ж таки от тривалий час, коли ми говорили, що там, пам'ятаєте, такі страшні були історії, ВІЛ, то є там чума 20-го віку, століття або тощо, і такі страхи були, вони нагніталися, і люди це для себе зафіксували і в певною мірою все одно бояться, знаєте, десь знати. Такі оця система Страуса, вона, на жаль, спрацьовує досить часто. Тому я кажу, що люди мають знати свій статус. Ще один момент або бар'єр, чому люди так бояться. Вони не знають, де це можна зробити, скажімо так. Думають, що ця процедура досить така якась тривала, важка. Думають, що там обов'язково це треба здавати кров, а хтось боїться це робити. Ну, тобто є певні ще моменти застороги, що вони не готові це робити. До речі, я би хотіла сказати, що така дуже, на мій погляд, цікава тенденція. От молодь наша, вони більш прогресивні. От молоді люди, вони готові тестуватися, вони знають про тести, вони знають, де їх взяти, знають, куди піти. Тобто вони такі більш вони активно, проактивно це шукають. Вже люди такі, скажімо так, 35, там 55, ну вони більш такі, знаєте, вони думають, мене це не стосується, я там не буду, вони не хочуть цього робити. І от, на жаль, мені здається, саме в цій категорії людей і більше йде нових випадків, недовиявлення тощо. Тому і оця категорія чомусь вона не зацікавлена в здоров'ї, в профілактиці. Так сталося. Така тут потрібно ще зазначити, що у нас досі існує певне відсторонення від людей, які мають ВІЛ-позитивний результат. І варто просто зазначити, що антиретровірусна терапія дає змогу ВІЛ-позитивній людині повноцінно жити та бути безпечною для оточуючих. Єдине тут залишається питання, як вчасно дійсно ще продіагностувати туберкульоз. Це ж, я так розумію, різні процеси. Діагностика одного захворювання і іншого. От з туберкульозом просто порадьте, як ця раннє виявлення, яка має бути діагностика, куди звертатись? Тут буде знову ж таки два маршрути, да, скажімо так. Сьогодні ми більше кажемо про ВІЛ-інфікованих людей, то для них така ситуація, що їх лікар, який дає МРТ, тобто той лікар, який їх лікує, цей лікар, і він проводить регулярний скринінг на туберкульоз. Як той скринінг відбувається? Тобто при кожному зверненні за медичною допомогою людина проходить скринінг на туберкульоз. Це проста анкета, де перелік запитань, 10 запитань. І якщо є певні плюси, то тоді треба пройти обстеження. Також ці люди щорічно мають проходити рентген-обстеження, саме рентген-легень, і який допомагає також в скринінговому виявленні туберкульозу. Тобто для цієї категорії обстеження планове, регулярне, профілактичне, так як було колись для всіх. А от якщо це люди без ВІЛ-інфекції, а просто звичайне населення, да, тоді знову ж таки сімейний лікар буде робити скринінг, він буде серед своїх декларантів відбирати людей, у яких є певні фактори ризику, да, або є скарги, або є фактори ризику, і пропонувати їм обстеження на туберкульоз. І от для тих людей, у яких є сукупність, скажімо так, факторів ризиків або скарги, і він буде думати про те, що треба обстежити на туберкульоз, сімейний лікар обов'язково запропонує також пройти тест на ВІЛ. Тому що діагностика, алгоритм буде трошки різні, і перебіг, як ми вже бачили на цьому нашому прикладі нашого пацієнта, може бути різний. Да? Для людини з нормальним імунітетом більш тривалий перебіг туберкульозу. Для людини, у якої є ВІЛ, це молнієносні швидкі форми, і тут нема часу гаяти, тому таке поєднання тестування буде для людей. Але бачите, це ми отримали після того, як відбулася реформа первинної ланки, і з'явився сімейний лікар. Тому що раніше, наприклад, там я знаю по собі, по своїй дружині, ми звернулись тільки тоді, коли в нас було планування вагітності, і тоді нам сказали, що обов'язково потрібно пройти такі-такі тестування і такі аналізи. І це і ВІЛ, і гепатит Б, це і інші, так, та ж біохімія і все решта. А зараз виходить, що ви є провідником для того, щоб попередити і вчасно направити людину на те, щоб вона здала аналізи і визначила свій статус. Да, це, мабуть, одна з таких, знаєте, важелів або новинок реформи, я б сказала. Тому що ми звикли прийти до лікаря, коли в нас щось болить. Але сімейний лікар – це лікар, скажімо, профілактики.
І він нам потрібен не для того, щоб щось болить. Він може полікувати це так, якщо у вас щось болить, приходьте також. Але головне, це має бути план профілактики. Він має зробити, розробити той план для кожного свого пацієнта, запропонувати якісь моменти, в тому числі тестування на ВІЛ. До речі, це безкоштовно в рамках програми медгарантії. Кожен сімейний лікар це може запропонувати кожному самого декларанту. Тобто це такі профілактичні речі. І оцей план профілактики – це саме те, що має робити сімейний лікар зі своїми декларантами. От, на жаль, ми ще не перебудувалися до кінця, я б сказала так, і сімейні лікарі за завантаженням, тому що приходять хворі, хочуть щось таке, там, лікування, направлення того, що він не встигає зробити профілактичні моменти, або він не бачить своїх декларантів в здоровому стані, тому що вони приходять лише, коли проблема. І оця, знаєте, поки дисбаланс, він не дозволяє нам рухатися вперед з точки зору профілактики. Але я сподіваюся, що часи зміняться, і ми все ж таки будемо більш так. Нам потрібна перемога, коли люди повернуться в свої домівки, тому що зараз ми ж зрозуміємо, що і тимчасові переселенці, і дійсно у сімейних лікарів різне навантаження і різні графіки роботи, і це все також впливає. Але як мотивувати? Тому що ви кажете, що молодь більш свідома, а старше покоління, їх потрібно якось заохочувати. Це має бути якась роз'яснювальна робота, інформаційна кампанія, чи ще якісь є інструменти, щоб залучити людей до цього? Ну, на мій погляд, обов'язково це має бути роз'яснювальна робота. До речі, те, чим ми зараз з вами і займаємося. І я дуже дякую телеканалу «Апостроф» і партнерству «Зупинимо туберкульоз» за можливість проводити такі регулярні передачі, роз'яснювати людям все ж таки питання профілактики. Тому що, якщо люди не узнають, не почують, то вони і не будуть знати, куди рухатися. Тому так, це має бути роз'яснювальна робота. Але з іншого боку, це має бути роз'яснювальна робота, зосереджена на тих каналах, де люди їх отримують. От мені здається, що от прогресивні такі телеканали, як ваш, як інші, які також мають YouTube, інші канали, комунікації, і молодь, вона шукає це більш активно, вони знаходять це більш активно. Люди так більш такого вже зрілого віку, вони не дуже з цим всім знайомі, не дуже це люблять. І тоді, мабуть, треба шукати якісь інші моменти, як це зробити. Тут, можливо, тоді ті самі білборди десь і в метро тощо. Тобто я за те, щоб інформації було багато і вона була достатня завжди і для людей. Але все ж таки, на мій погляд, головне – це сімейний лікар. 100%. Але для того, щоб дійсно ми вже максимально проінформували і нашу аудиторію, в тому числі, ви згадували сьогодні вже про експрес-тести і казали про те, що молодь їх активно використовує, що це все дуже швидко, крапля крові, 15 хвилин і результат. Але от для старшого покоління поясніть, що дійсно це проста технологія і чи можна робити це наодинці, тому що, знаєте, якщо людина отримає цей незрозумілий для себе результат і цю відповідь, то, можливо, буде якась паніка і варто це робити разом із сімейним лікарем? Дивіться, можна робити як завгодно. І мені дуже подобається в цьому плані наша країна, тому що ми дуже прогресивні. Наша нормативна база, вона сьогодні дуже прогресивна. Тобто у нас є можливості самотестування, у нас є можливості тестування асистованого, так званого, тобто є певні там ком'юніті, тобто соціальні працівники, які допоможуть, підтримують неурядові організації. Навіть супровід організують. Це може бути в медичній основі у сімейного лікаря або будь-якій іншій медичній основі. У нас, до речі, дуже велика мережа кабінетів довіри, де також можна тестуватися. Тестування, якщо в медичній системі, люди знову ж таки цього бояться, але це може бути як персонально, коли ви записуєте, хто ви такий, а також ви можете сказати, я не хочу, я хочу анонімно. І це також може бути. Тобто будь-які варіанти доступні. І ще один момент, знову ж таки, мені дуже подобається, що ми стали дуже прогресивні колись давно, ще в 2010 році, дуже давно, як я перший раз бачила в Америці, що там тестують за рахунок слюнних тестів. Да? Тобто не треба брати кров, не треба нічого, слюну взяли, поставили, і за 15 хвилин ти отримаєш результат. Мені здавалося це якимось дивом, і у нас цього не було, і мені здавалося, боже, як класно, так же це швидко все. Тепер у нас також це є. І, до речі, цей тест... Ну, і після ковіду, я перепрошую, ми всі усвідомили, наскільки це все просто, так? І цей тест можна навіть замовити безкоштовно на сайті, і тобі доставлять його поштою, ти можеш вдома самостійно зробити букальний тест, навіть якщо ти не хочеш крові тощо, і отримати результат.
так, з лікарем, або коли є соціальний робітник, або психолог, який пояснить результат, який пояснить, що робити далі. Тому що цей тест, він тільки перший, да, такий сигнальний, а далі все одно, ну, для того, щоб виставити діагноз, для того, щоб почати лікування, треба буде стати на облік і піти до медика в будь-якому випадку. Але це все одно плюс прогресивно, тобто це також можна зробити. Знаю, молодь замовляє цей тест на сайті, а потім навіть родинами такими молодими вдома роблять, для того, щоб, ну, один одного підтримати. З одного боку, далі рухатися. На тих тестах зазвичай є можливість якусь інформацію отримати про ВІЛ-інфекцію, а також є посилання, де є вже соціальний працівник, який у випадку, якщо тест не зрозумілий, результат не зрозумілий, або є якісь запитання, ви можете звернутися, поспілкуватися, тобто є підтримка. Ці тестування зараз проходять не за державний рахунок, а за рахунок проєктів міжнародної технічної допомоги. Але я думаю, що з часом це буде і держава підтримана. Ну, зараз всі гроші люди. Але констатуємо, що доступ до того доступ є. І саме головне для того, щоб ми так підвели риску, ми пропагуємо профілактику. І якщо вже дійсно є проблема, то раннє виявлення. Так, щоб люди завчасно зверталися і спілкувалися. Для цього дійсно є сімейна медицина. Дякую вам за цей діалог. Нагадаю, гостею у нашій студії сьогодні була Ольга Павлова, сімейна лікарка, експертка з питань фтизіатрії та громадського здоров'я. Програма створена за підтримки партнерства «Зупинимо туберкульоз Україна». А я з вами прощаюся до наступних зустрічей. Бажаю вам міцного здоров'я і побачимось на Постраф ТВ.